новачки! З вами знову Руслана Микитішна, і це 333-й бронетранспортер. В нашому першому ранковому відео ми дізнаємося, як виділитися із сірої маси. Рота, перше ранкове відео заряджай. Коли ти забув розчесатися зранку? Sun is shining, the weather is sweet, yeah. Це коли твій стиліст фанат Боба Марлі. Sun is shining, the weather is sweet, yeah. У вас бувало таке, що ви придбали нові білі кросівки і цілий тиждень кожну плямочку витираєте, а потім знову бігаєте по багнюці? От приблизно про таке наше друге ранкове відео. Дуже приблизно. Рота, друге ранкове відео заряджай. Вогонь! А ще можна манікюр садовими ножицями робити. Або навчатися на юриста 5 років, а потім охоронцем працювати. Бідний Русик. Наше третє ранкове відео, воно про не зовсім веселий випадок. Рота, третє ранкове відео заряджай. Вогонь! Давай, зайка, знімай тебя! Ну давай же! А от казала мама, не їж багато солодкого, а то злипнеться. Давай, зайка, снимай тебя! Ну давай же! А це атракціон справжній пікап-майстер. Он як він дівчину склеїв. Давай, зайка, снимай тебя! Ну давай же! Ковночки, це був завершальний відеоролик на сьогоднішній ранок. З вами в 333 раз були комедії відеоролики з інтернету. І я, Руслана Микитішна, бронетранспортерова. І, новночки, розійдись!